Алан Патрик. Ух, який пас пройшов. Марлос вийшов сам на сам і забив. А Марлос забиває на 40-й хвилині матчу. Такий елегантний пас, і Марлос розбирається як справжній професор. 1-0 стає рахунок в цьому матчі. Забиває Марлос. Ух, як розібрався зараз Марлос. Покотив на ТТ, той далі на Тайсона. Тайсон у штрафному майданчику. Тайсон. Передача на Жуніора Морайса, і той протикає м'яч у ворота. 2-0 стає рахунок на 45-й хвилині матчу. Жуніор Морайс забиває. Найкращий бомбардир минулорічного чемпіонату України з футболу. Забиває в цьому матчі другий гол Шахтаря. Ісмаїлі покатив на Марлоса. Марлос простріл на Ісмаїлі. Прекрасний м'яч забиває зараз Шахтар. Прекрасний гол на 63-й хвилині. Знову настільки майстерно, настільки на розумінні, на інтуїції, на відчутті один одного зараз.